серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Слава Україні! Слава силам оборони України! Вітання усім глядачам 24-го каналу. Цю годину хотілося б розпочати з дня подяки волонтерам, людям, які за покликом серця віддають повністю себе для добрих справ. І, як влучно зазначив командувач Національної гвардії України Олександр Півненко, за ці роки наша країна побачила надзвичайну і потужну силу волонтерського духу. Силу, яка об'єднує суспільство українців з усіх куточків світу. І сьогодні маємо нагоду черговий раз сказати вам слова вдячності за кілометри доріг і маскувальних світок, сотні дзвінків і поїздок, автомобілі і дрони, за усе, що ви допомогли максимально швидко забезпечити для наших бійців, які для вас уже стали родиною. Також прошу вас долучатися до наших актуальних зборів. Ви можете перейти на сайт 24-го каналу, там знайдете реквізити. І, звісно, давайте разом допомагати, об'єднуватися і підтримувати наших українських захисників та захисниць. Бачимо, що зараз збираємо на бус для спецпідрозділу «Чорний Орел». Будь ласка, долучайтеся і наближаємо разом нашу з вами спільну перемогу. Розпочну з того, що країна-агресорка не припиняє терористичних атак. Російські війська прицільно вдарили по багатоповерхівці у Вовчанську Харківської області 20 квітня. Наразі відомо, що двоє людей загинули, повідомляю з посиланням на Харківську облпрокуратуру. Так, російські військові здійснили обстріли Вовчанська, зокрема, зафіксовано пряме влучання у 9-поверховий житловий будинок. Розповіли у відомстві наступне. Отримали поранення жінка та чоловік, обом постраждалим 61 рік. За іншими адресами, внаслідок ударів по місту загинули двоє чоловіків, 50 та 84 роки. За попередніми даними, ворог бив по місту авіаційними, керованими боєприпасами та з РСЗВ. За процесуального керівництва Вовчанського відділу Чугуївської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. І у ніч на суботу двоє невідомих в одязі, схожому на військовий, розстріляли патрульних, які зупинили їхній автомобіль у Вінницькій області. Поліція здійснює розшук нападників, а прокуратура каже, що вони можуть бути чинними військовослужбовцями. Подія сталася близько 2 години ночі у Гайсинському районі Вінницької області. І коли працівники поліції зупинили для перевірки невідомий автомобіль темного кольору. В авто були двоє чоловіків, вони відкрили вогонь по поліцейських. Від отриманих поранень загинув 20-річний поліцейський, його напарник. Поранений на території Вінницької та Одеської областей. Поліція проводить операцію з розшуку злочинців. При цьому оперативні служби вже встановили осіб, ймовірно причетних до скоєння злочину. В соцмережах з'явилося відео з камер спостереження на автозаправній станції, на якій було видно, що нападники були вдягнуті в одяг зелено-оливкового кольору, який часто носять саме українські військові. Автомобіль, на якому вони їхали, також був пофарбований у оливковий колір. Джерело BBC Україна в поліції каже, що записи, оприлюднені в соцмережах, відповідають дійсності. На них зображені підозрювані, вони були вдягнуті в форму, схожу, знову ж таки, на ту, яку носять військові, але чи дійсно вони є військовослужбовцями ЗСУ, така інформація наразі ще перевіряється, сказав співрозмовник, але з'явилась згодом і інформація додаткова щодо того, що сталося, і повідомляють, що чоловіки, яких підозрюють у вбивстві поліцейського на Вінниччині, військовослужбовці однієї із частин сухопутних військ Збройних сил України. Про це йдеться у повідомленні сухопутних військ ЗСУ. І йдеться наступне, що командування сухопутних військ надасть максимальне сприяння у всебічному та неупередженому розслідуванні у вбивстві поліцейського. Ось цей, знову ж таки, одяг попередньо розповідали, що схожий одяг цивільний можуть легко купити у спеціалізованих магазинах, вони були в зеленій формі, автомобіль був зеленого кольору. Чи дійсно були вони військовими, інформація підтвердилася, що так. Їхній автомобіль зупинили серед ночі для перевірки, наголосило джерело в поліції. Цитую, це було вночі, звичайна перевірка автомобіля, але вони відкрили вогонь. На інцидент відреагував і міністр внутрішніх справ. Неважливо, хто і в якому одязі, у якому стані і з якої причини. Виправдання цьому злочину немає і не може бути. Стрільців необхідно знайти і затримати. Вони мають відповісти за всією суворістю закону.
І так, цей трагічний випадок демонструє, що тилу для поліцейських немає. У мережі також вже оприлюднили відео з натільної камери одного з поліцейських. На кадрах люди, що й на заправці, після зупинки дуже спокійно спілкувалися з поліцейськими, які хотіли оглянути багажник автівки. Проте в якийсь момент водій та його пасажир напали на поліцейських та почали в них стріляти, після чого втекли з місця події. Також у ЗМІ вже потрапили орієнтування поліції на можливих нападників, і Офіс генерального прокурора повідомив, що на причетність до скоєння злочину перевіряються двоє військовослужбовців. На відеозапису з камери патрульного чути, що один із нападників каже, що він і його батько служить в 28-й окремій механізованій бригаді ЗСУ. Це військова частина, яка розташовується в Одеській області. Однак військове командування заперечує, що двоє нападників є чинними військовослужбовцями саме цієї бригади. Зазначимо, що підозрювані у вчиненні злочину особи вже понад рік не мають відношення до 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб сприяти розслідуванню цього випадку та забезпечити справедливість. Як повідомила поліція, загиблий під час нічного нападу поліцейський, 20-річний Максим Зарецький, він рядовий поліції інспектор сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер 1 Гайсинського райуправління, заявили в поліції наступне, що Максиму було 20 років, з 21-го року він навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора роки віддано служив у секторі реагування патрульної поліції. Безпілотники в ніч на 20 квітня атакували енергетичні об'єкти на території Російської Федерації. За даними джерел УНІАН, це була спільна операція Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міноборони та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Йдеться у повідомленні наступне. Мінвійни Росії плачеться, що цієї ночі до 8 областей завітали десятки українських безпілотників. Білгородської, Брянської, Курської, Тульської, Смоленської, Рязанської, Калузької та навіть Московської. Уражено як мінімум 3 електропідстанції та база зберігання пального, де зайнялися пожежі. За даними джерел, це була спільна операція СБУ, ГУР та ССО, ЗСУ. Цілю була енергетична інфраструктура, яка живить об'єкти російського ВПК. Після атак у деяких районах виникли проблеми і зі світлом та водопостачанням. Джерело у спецслужбах зазначило, що дрони СБУ в чергове довели свою ефективність та продемонстрували результат, успішно відпрацювали по інфраструктурі, яка забезпечує безперебійну роботу військових об'єктів на території Росії. Дійсно, у ніч на суботу, 20 квітня, безпілотники літакового типу атакували 8 російських областей. Як повідомили в Міноборони Росії, ППО окупантів нібито знищила та перехопила 50 БПЛА. Втім, попри втішне зведення про знищення БПЛА, деякі пташки все ж досягнули цілей. Російські ЗМІ повідомляють про ураження нафтобази у Смоленській області. У результаті знищення над тимчасово окупованим росіянам Кримом ворожого корабельного багатофункціонального вертольота К-27 ліквідовано 4 членів екіпажу. Знищено, зокрема, командира екіпажу Азіза Шайхмєтова, повідомив у телеграм Штірліц зі Збройних сил України Анатолій Штефан. За його даними, мінусовані також повітряний стрілець Олександр Соловєй і бортовий технік Іван Тєпін, за словами Штіріця, ще вантажем 200 став штурман Микита Токарчук. У забороненій в Україні російській соцмережі ВКонтакті з'явилася інформація, що Шайхметов є уродженцем російського міста Сизрань. Він народився у 1996 році. Я ж нагадаю, що вранці 10 квітня речник військово-морських сил української армії Дмитро Плетенчук повідомив, що К-27 противника в Криму щось шукав і знайшов. Він був знищений. Пізніше Міноборони Росії стверджували, що над Чорним морем, нібито через відмову техніка, впав вертоліт Мі-27. Водночас російська сторона нічого не повідомила про долю членів екіпажу борту. Варто зазначити, що авіаційні втрати ворога станом на 20 квітня 2024 року такі. Мінусовано 325 вертольотів і 348 літаків, зокрема один бомбардувальник Ту-22М3. І збиття російського військового літака Ту-22М3 стало першим випадком, коли
Українська система протиповітряної оборони збила стратегічний бомбардувальник. Про це у соцмережі X повідомляє Міноборони Британії з посиланням на дані розвідки. У розвідці Сполученого Королівства зазначили, що повідомлення про застосування ракети С-200 для збиття Ту-22М3 є майже, напевно, правдивим, що це була чергова успішна українська атака по військово-повітряним силам Росії. Експерти додали, що аналогічна система, ймовірно, була використана і для збиття російського літака далекого радіолокаційного виявлення А-50 23 лютого цього року. Аналітики британської розвідки підсумували, цитую, «Це перший випадок збиття стратегічного бомбардувальника системами протиповітряної оборони України. Цілком ймовірно, що на сьогодні Росія втратила щонайменше 100 бойових літаків». Я ж нагадаю, що згідно з інформацією ГУР, дійсно Ту-22М3, який у ніч проти 19 квітня атакував Україну, збили на відстані близько 300 кілометрів від українського кордону за допомогою ЗРК С-200, за припущеннями. Збитий ворожий літак впав у Ставропольському краї Росії, і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук підтвердив, що ЗСУ збили російський бомбардувальник Ту-22М3. Новий командувач оборони Данії генерал Майкл Вігерс Гілдгард відвідав із візитом Київ. Про це у Фейсбук повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За словами Сирського, під час їхньої зустрічі вони обговорили нагальні потреби Збройних сил України на різних напрямках та шляхи і можливості для подальшої підтримки з боку данського уряду. Зазначив він наступне. Користуючись нагодою, подякував данському уряду та народу за системну підтримку українського війська. Головнокомандувач Збройних сил України також наголосив, що партнерство з Данією, однією з країн-засновниць НАТО, лишається вагомою підтримкою для Києва. З першого дня повномасштабного вторгнення Данія була на боці України, на боці захисту демократії та свободи. На початку квітня Данія звільнила начальника штабу оборони Флемінга Ленфтера. І після того, як він не повідомив про несправність системи озброєння під час нападу минулого місяця на данський фрегат, розгорнутий в Червоному морі, якого замінив Майкл Вігерс, Гілгард, повідомляли, що Данія виділила 200 мільйонів крон, 28,5 мільйонів доларів на закупівлю в українських виробників озброєння та військової техніки для ЗСУ. І нещодавно уряд Данії оголосив про виділення нового пакету військової підтримки України обсягом майже 300 мільйонів євро, що будуть спрямовані, серед іншого, на закупівлю боєприпасів, безпілотників і виробництво ракетних компонентів. І Білий Дім очікує, що постачання озброєння Україні почнуться одразу після того, як Конгрес США прийме законопроект про продовження фінансування допомоги. Про це повідомляє з посиланням на речницю Білого Дому Карін Жан-П'єр під час брифінгу. На питання, як швидко почнуться нові постачання військової допомоги Україні після рішення Конгресу, речниця сказала одразу ж. Як ми неодноразово казали, українці поступались територіями через бездіяльність Конгресу. Але ми дуже вдячні, що Конгрес рухається вперед і на двопартійній основі. Ми хочемо, щоб допомога Україні була схвалена Конгресом, Сенатом і потрапила на стіл президента. І він одразу підпише цю допомогу. Речниця також додала, що мета російського диктатора Володимира Путіна – загарбити Україну. Вона зазначила, що Сполучені Штати Америки не можуть допустити цього. Про те, що нині відбувається в Штатах, про військову допомогу, ми поговоримо з Уріелем Емштейном, виконавчим директором Renew Democracy Initiative. Уріель, я вас рада бачити і слава Україні! Героям слава! Уриэль, мы с большим нетерпением ждем сегодняшнего вечера и очень надеемся, что Палата представителей США одобрит военную помощь Украине на 61 миллиард долларов. В пятницу, как мы помним, 19 апреля, Палата представителей Конгресса США провела такое процедурное голосование за законопроекты об иностранной помощи, в том числе и Украине. Также решение поддержали 316 республиканцев и демократов. Можете, пожалуйста, более детально объяснить, что означает это процедурное голосование, ну и, конечно же, свои ожидания, что сегодня будет происходить и что сейчас происходит в Конгрессе США? Опять спасибо, что меня пригласили. То, что наконец-то вчера случилось, это начало того, чтобы этот законопроект прошел. Я надеюсь, что сегодня, к концу дня, этот законопроект пройдет Палата представителей. Что это процедурное голосование вчера означает?
это так как вот правила работают в Палате представителей, это то, что спикер имеет полномочия предлагать законопроекты. Даже если почти вся палата, скажем, поддерживает какой-то законопроект, этот законопроект не может продвинуться без того, чтобы спикер в этом, Майк Джонсон, его предложил, вот его поставил впереди всех, всей палаты, чтобы люди начали голосовать. То, что мы видели вчера, это вот процедурное голосование, чтобы как раз выдвинуть этот законопроект. Что мне, вот, что мне, я бы сказал, я вижу, что интересно из этого голосования, это то, что все-таки квалифицированное большинство республиканцев голосовали в поддержку того, чтобы выдвинуть этот законопроект. Это означает, что вот то, что мы видели в последние там 3 месяца, то, что это длилось, то, что вот все задерживалось, и мы не давали Украине то, что вот вам нужно, чтобы защищать вашу собственную территорию, это способствовало всего лишь меньшинство и сравнительно маленькое меньшинство республиканцев. И вот это показывает, что что-то у нас в Конгрессе все-таки сломанное, что вот сейчас, несмотря на то, что большинство республиканцев будут поддерживать этот законопроект, всего лишь 2, 3 или 4 из этих республиканцев сумеют продвинуть, они будут голосовать против того, чтобы Джонсон остался в своей роли. Вот почему-то так долго все длилось, потому что вот всего лишь несколько из этих экстремистов, скажем, взяли всю нашу палату представителей в заложники. Уриэль, спикер палаты представителей США Майк Джонсон, о котором мы с вами говорим, после процедурного голосования за законопроекты с дополнительным финансированием, в частности, Украины, заявил, что они являются лучшим возможным вариантом при имеющихся условиях. Как считаете, действительно ли сенатский законопроект, где объединялось финансирование для Украины, Израиля и Тайваня, был фактически таким безлимитным чеком на получение иностранной помощи, и в том, и в этом смысле разбиение их на отдельные законопроекты является лучшим процессом для нас? Или же наоборот? Ну, честно говоря, я думаю, что тут разницы очень мало будет. Я думаю, что все эти законопроекты пройдут. И даже вот как он это сделал вот в Палате представителей, я считаю, что это логично. Потому что мы видим, как достаточно, ну, несмотря на то, что это меньшинство, все-таки 60 с чем-то республиканцев голосовали против Украины. А среди демократов там есть те, которые будут голосовать против Израиля. Значит, он это разбил, чтобы поймать, вот все, чтобы все демократы сумели поддерживать Украину, а все республиканцы сумели поддерживать Израиль, и чтобы они не теряли с обоих сторон. Вот эта идея. Насколько оперативно... Вот, они проголосуют. Да, Уриэль, все, теперь слышу, продолжайте. Извиняюсь. Значит, я просто говорил, вот, что в нашем Конгрессе вот есть те демократы, которые поддерживают, почти все демократы поддерживают Украину, но есть те демократы, которые, к сожалению, не поддерживают Израиль. И, конечно, есть те республиканцы, которые не поддерживают Украину. Он разбил этот законопроект на 3 части, на Украину, Израиль и Тайвань, чтобы все демократы сумели голосовать за Украину, и те республиканцы, которые против, могут не голосовать, а чтобы все республиканцы голосовали за Израиль, и те демократы, которые не хотят голосовать за Израиль, могут не голосовать. Если бы это был один законопроект, так есть шанс, что он бы потерял слишком много и демократов, и республиканцев. И я начал тут говорить, что тут разница будет мало, потому что после того, как это все сегодня пройдет, они объединят все эти законопроекты в один законопроект для Сената. И я ожидаю, что Сенат очень быстро проголосует, чтобы продвинуть этот законопроект и чтобы Байден сумел его подписать. Я, в общем-то, надеюсь, что это будет, ну, буквально на днях. Уриэль, хотела уточнить, насколько оперативно Пентагон сможет отправить Украине пакет военной помощи, если вот решение о предоставлении поддержки будет принято Палатой представителей и Сенатом. И еще дополнительный вопрос. Известно ли, что будет включать этот пакет помощи? Это средства артиллерии, это ПВО или окончательного пока что решения по пакету нет?
Значит, я думаю, что это может, они сумеют это сделать очень быстро. Уже Пентагон был готовился к этому уже месяцами. Они, я вот слышал, что там есть буквально эта помощь уже буквально ждет на самолетах в Европе, приготовленная, чтобы ее посылать в Украину. Значит, я думаю, это зависит, конечно, от помощи, но артиллерия, ПВО, такие вещи они немедленно перешлют в Украину, вот буквально, я думаю, день, два, три после того, как это все пройдет. А потом дальше будут вопросы насчет военной техники, насчет танков, насчет самолетов и так далее. Но я, конечно, надеюсь, что байденская администрация уже поняла, что мы не можем продолжать ждать, помогать Украине. Больше всего из-за того, что у нас будут выборы в ноябре. И мы не знаем, что будет на этих выборах. Чтобы помогать Украине, нужно помогать Украине, я думаю, осталось до ноября. И я очень надеюсь, что Байден возьмет это время, которое у него осталось, и не будет ждать, так как он делал раньше, вот, скажем, передавать помощь 1 миллиард тут, 1 миллиард там, понемножку, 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 а он даст вот сразу все, что он может, чтобы вы сумели не только себя защищать, но еще и пробиться и оттолкнуть русских так, как положено. Уриэль, также к украинскому пакету, если мы так говорим, все-таки допустили 4 правки, 2 из которых предлагают вообще исключить невоенную помощь Украине. Еще одна авторство трампистки Марджери Тейлор Грин. Мы говорили на протяжении последних 2 дней об этих правках. Что это за правки, что о них известно, поскольку их действительно допустили. Не все, но какие-то да. Ну да, по правилам нашего Конгресса, в общем-то, не допускают немало таких правок. Они никакие из них не пройдут, это несерьезно. Эти Марджори, я даже немножко подсмеивался, потому что Марджори Тейлор Грин, конечно, абсолютно сумасшедшая конгрессменка, но она, то, что она хочет сделать, это месседж. Вот. Ей наплевать, в общем-то, на наше правительство. Вот. Ее лидерство не интересует. Ее интересует телевизор. Ее интересует, чтобы про нее Такер Карлсон говорил. Вот она хочет быть знаменитой. Вот что для нее важно. Значит, одна из ее правок – это было правило, что те члены Конгресса, которые голосуют за помощь Украине, будут вынуждены служить в украинской армии. Ну, конечно, это же не серьезная правка, это шутка. Это она делает это, чтобы про нее говорили. И, к сожалению, это работает, потому что вот даже тут мы вот в Украине, вот вы в Украине, вот вы сейчас это обсуждаете, и, к сожалению, это то, что она хочет. Но я могу вам сказать с уверенностью, что эти правки не пройдут, и что их достаточно быстро уберут, и что вот сегодня все-таки пройдут эти законопроекты чистыми, как мы скажем. Бывший президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп заявил, что для США важно выживание Украины и упрекнул европейских союзников в недостаточной поддержке Киева. То есть Трамп говорит о необходимости усилить поддержку, но при этом он, я так понимаю, не поддерживает законопроект, о котором мы с вами говорим, о выделении 61 миллиарда долларов. Это как? Можете объяснить? Вот вам Трамп. Его тут цель – это, в общем-то, не продвигать какой-то логичный путь к концу этой войны. Его цель здесь – это продвигать разногласия среди наших союзников. Вот он атакует Европу, несмотря на то, он считает, что Америка не должна помогать. Он считает, что Европа все должна делать, но и потом он дальше атакует Европу по разным причинам. И вот я вот никогда не забуду, как в 2018 году он выступал в Хельсинки с Путиным. И он сказал, что он, когда Путин сказал, что он не вмешивался в наших выборов, Трамп сказал, что он Путину верит, а он не верит нашей собственной разведке. Вот это для меня вот показывает, кто он такой, как человек, который доверяет Путину больше, чем собственной разведке. Значит, то, что он это говорит, я
честно, не очень этого, я не очень слушаю, я не очень верю. И его цель тут это не уговорить Европу больше делать, чтобы Украине помогать. Потому что, конечно, Европа должна больше делать. Я вот недавно Германия голосовала против того, чтобы вам давать Торус. Ракеты, которые могут ударить достаточно глубоко в русско-оккупированной территории. Но несмотря на это, несмотря на то, что Европа может больше сделать, то, что Трамп это говорит, это всего лишь он ищет повод, чтобы спорить против того, чтобы Америка вам помогала. Вот идея о том, что вот мы не должны вам помогать, Украина, Европа должна вам давать эту помощь. Значит, опять же, на сию секунду это, я думаю, можно немножко так проигнорировать, но, конечно, тут есть достаточно большой риск, потому что если Трамп выиграет в ноябре, то он будет вести американскую внешнюю политику. Параллельно с этим Израиль попросил у Соединенных Штатов Америки о выделении большего количества вооружений из-за обострения ситуации на Ближнем Востоке. Об этом сообщает агентство Bloomberg со ссылкой на трех людей, знакомых с этой ситуацией. Насколько это еще больше может сместить фокус внимания от ситуации в Украине? Потому что мы видим, как Соединенные Штаты Америки поддерживают Израиль с какими методами, и также не только Соединенные Штаты Америки, но и Франция, и Британия. Вот по поводу этого сообщения, что думаете вы? Ну, я думаю, что это очень важно, чтобы все поняли, что Израиль и Украина – это не две разные войны, а два разных фронта той же самой войны. Хамас атакует Израиль. Кто их поддерживает? Иран, Россия. Россия атакует Украину. Кто их поддерживает? Иран. Так эти страны, которые, эти диктатуры, которые вот атакуют свободные страны, они работают вместе, они сотрудничают. Но так и мы должны сотрудничать друг с другом. Это вот ключевой месседж моей организации, Renew Democracy Initiative, что свободные страны должны сотрудничать. И вот мы должны поддерживать и Украину, и Израиль. Это не мы можем, и честно говоря, Америка достаточно сильная страна, что мы можем это делать. Мы можем помогать и Израилю, и Украине. Так я не думаю, в общем-то, что это сместит слишком много внимания от Украины, потому что вот сейчас все-таки в этом законопроекте есть 61 миллиардов долларов для Украины. И я думаю, что байденская администрация понимает, что они не могут игнорировать одну страну, чтобы помогать другой. Потому что тогда, вот как раз тогда у диктаторов будет возможность продвинуться. Вот они всегда так делают. Они пробуют. Вот они будут стараться продвинуться здесь. Если не выйдет, так они начнут атаковать в каком-то другом районе. И если мы это им позволим, то это, конечно, будет огромный ущерб свободному миру. И я все-таки считаю, что наш президент этого понимает. Еще одна очень важная тема. Госсекретарь США Энтони Блинкен считает, что российские замороженные активы рано или поздно они будут использованы для Украины. Что сейчас Уриэль делается для того, чтобы достичь в этом плане соглашения в соответствии с международным правом, в соответствии с законами других стран? Значит, тут, ну, первым делом Америка должна агрессивно это продвигать. Я думаю, что это уже случается. Вот наша организация, мы работали вместе с юристом Лоренс Трайб, считайте, один из самых важных конституционных юристов в Штатах, чтобы объяснить, что президент США уже имеет право и по американскому закону, и по международному закону это сделать. И, значит, мы это продвигали долгое время. В общем-то, мы это начали, я думаю, даже в сентябре. И сейчас вот очень много, все больше и больше людей про это говорит. И это не только Блинкен это сейчас продвигает, но еще и министр финансов, министр экономики Джанет Йеллен тоже выступила в поддержку. В Конгрессе сейчас в этом законопроекте, в один из этих законопроектов есть закон по названию Repo Act. Этот закон даже добавляет к авторитету президента конфисковать русские деньги и передавать их Украине. В Штатах у нас есть 7 миллиардов долларов из русских денег, вот, Центрального русского банка.
А в Европе, конечно, намного больше. В Европе чуть ли не 300 миллиардов, я думаю. И я считаю, что если Америка начнет этот процесс, если мы оперативно вот станем лидерами, то Европа, конечно, за нами пойдет. Значит, если мы возьмем эти 7 миллиардов долларов и передадим Украине, Европа пойдет за нами. И вот как раз это важно, потому что Европа на сию секунду... Я думаю, что Европа немножко боится. Они знают, что есть какой-то шанс, что Трамп может выиграть. И я думаю, что есть такая мысль, что если они пойдут и возьмут русские деньги, и Америка не сделает, и Америка не пойдет за ними, то тогда они будут идти против России без нашей помощи. И это для них опасно. А вот если мы возьмем эти деньги, и тогда вот Европа будет в позиции, что они поймут, даже если Трамп выиграет, то все, мы и так в той же позиции, потому что мы так же, как и они, взяли эти деньги. Вот почему это так важно, чтобы мы это сделали вот вместе, и чтобы Америка в этом была лидер. И вот как раз вот, ну, буквально, я думаю, на прошлой неделе секретарь Йеллен была в Европе, она встречалась с министрами экономики других стран, и она продвигала эти аргументы. Так я думаю все-таки, что в следующие 2-3-4 месяца мы увидим, как вот наконец-то свободный мир проснется и начнет понимать, что мы все-таки, что это война. И в войне надо принимать серьезные действия. И они все-таки возьмут эти деньги и начнут с ними что-то, начнут от них получать какую-то пользу. Уриль, спасибо вам. Дякую за то, что вы долучилися до прямого эфира. Мы с нетерпением ждем. Сегодня примерно в 20:00 начнется голосование по помощи для Украины. Тому очікуємо. И дякую вам еще раз. Нагадаю, что Уриль Ебштейн, виконавчий директор Renew Democracy Initiative, был с нами на прямом зв'язку. Зроблю невеличкий анонс, что в наступній годині мы будем долучати Тетяну Ворожко, старшу редакторку Української служби «Голосу Америки», яка прямісінько зі штатів буде доповідати все те, що буде відомо станом на ту годину. І будемо всі вболювати за те, що все ж таки законопроект цей проголосують за нього. І допомога Україні, вона надійде якнайшвидше. Стосовно того, що сьогодні заявляв президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю бразильським журналістам про збиття союзниками запущених по Ізраїлю іранських безпілотників, що це було демонстрацією подвійних стандартів, і сказав президент наступне. В чому головне питання подвійних стандартів? Політика в цілому – це подвійні стандарти. І так, на жаль, виявляється. В питанні захисту України більше політики, а в питанні захисту Ізраїлю, як ми побачили, там була прагматика. Ми завжди виступали за те, щоб наші партнери та союзники були партнерами та союзниками, прагматичними, які б розуміли, що для того, щоб захистити Україну, потрібно всі свої можливості впливу на захист неба використовувати. І він підкреслив, що наші партнери мають використовувати не тільки політичні, фінансові, санкційні, але і оборонні можливості. І заявив президент наступне, що коли ми говорили з першого дня війни закрити небо, захистити Україну, нам говорили, ми можемо зробити ось так, а інакше ми будемо втягнуті в війну з Росією. Тому що ви не є країною НАТО, а ми є країнами НАТО. Так? Це за словами Зеленського. Історія з Ізраїлем абсолютно прагматична. Їм потрібно було знищити все, що летіло на голову ізраїльтянам. Молодці, що знищили, і що люди там живі, і слава Богу, але тим не менше, це є подвійні стандарти. Всі забули в такий момент, що Ізраїль не є країною НАТО. Я ще раз підкреслюю, слава Богу, що їх знищили. На кінець цитати. І за словами Зеленського, під час збиття іранських дронів союзники показали свою всю міць, вони показали, як це може бути. І зауважив президент, що після цього можна довго дискутувати, що насамперед це було не так, що ракети Ірану летіли над іншими країнами, де розміщені союзницькі бази, і тому вони все збили. Ще до Ізраїлю вони захищали цей простір над своїми базами. Але все це буде, чесно кажучи, подвійними стандартами.
партнерами. Знову ж таки, на жаль, в цей момент розділилися цінності. На жаль, в цей момент це демонстрація різних людей, нібито ми різні люди, нібито в нас різні життя. І мені здається, це був найгірший момент цієї ситуації, за словами президента. Не захист, підкреслюю. Ми самі вимагали такого. Вони продемонстрували, що технологій достатньо збити сотні ракет та іранських шахедів. Ця демонстрація якраз прекрасна, і вона повинна була бути демонстрацією для Росії. Адже, як нагадав Зеленський, неодноразово російські ракети потрапляли в повітряний простір Польщі і не тільки. А з нами на прямому зв'язку вже є наш наступний гість. Долучаємо Кирила Сазонова, військовослужбовця, політолог. Пане Кирило, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, радий вас бачити і чути. Пане Кирило, будь ласка, розпочнемо ми з вами, звісно, з оперативної ситуації на полі бою, на тому відтинку фронту, де ви перебуваєте, і, звісно, те, про що можемо говорити. Будь ласка. Ну, вибачте, оперативну ситуацію загалом знає, ну, прес-служба бригади, прес-служба напрямку. Я загалом ситуацію так, щоб вам сказати все, я, ну, взагалі не знаю. Дуже гучно в нас було вночі. Дуже гучно зранку, та й зараз дуже гучно прилітає. Накривають касетами, є каби прилітають. Арта працює ствольно, дуже щільно. І по нас, і по містах за нашими спинами. У Константинівку прилітало, та постійно прилітає, мабуть. Тобто ворог намагається продавити нашу оборону саме на часіку. Я можу казати тільки за ту діляночку, де є я, де мої хлопці, з якими я на зв'язку теж. Загалом ситуацію я не знаю, але я бачу, заходжу в інтернет, нас дякуючи волонтерам. До речі, я вітаю всіх волонтерів. Сьогодні свято, День волонтера. Я вітаю вас, вітаю ваш канал, вітаю ваших журналістів, які завжди допомагали волонтерам і нам зі зборами, з усім. За допомогу дуже дякую. День волонтера – це дуже велике свято. Разом ми і перемагаємо, тільки разом. Так ось, завдяки волонтерам є інтернет, є Starlink, я бачу новини, бачу періодично, що ворог вже у нас в часіку, що він тут щось захопив. Я хочу заспокоїти всіх – ні. Так, вони перериваються, прориваються окремі групи, прориваються на окраїни міста, але їх знищують усіх. Частіше на підходах знищують дрони. Часік наш, там є навіть мирне населення, хоча я, ну, не бачу в цьому ніякого сенсу, бо город руйнують, перетворюючи на купу цегли артою. Тут навіть працює магазин один. Я там ще жодного разу не був, бо їжа у нас з собою, а ще що купувати, я не бачу сенсу тут. Ось, тобто місто живе, місто наше. Але якби допомога від союзників прийшла трохи раніше, вони б навіть не доходили до наших позицій. Їх би спалювали ще на підходах. Дрончики цим займаються, мінометники працюють, працює арта 41-ї бригади дуже влучно. Тобто є дещо у нас є, але має бути набагато більше, щоб дати достойну відсіч. Главком Сирський вже попереджував, що до 9 травня стає завдання у ворога захопити Часів'яр за будь-яку ціну. Тому вони, ну, дуже потужно тут тиснуть. Пане Кирило, місто росіянам, яке, розумію, потрібно для подальшого наступу на Краматорськ, на Слов'янськ, на Костянтинівку. І ворог зараз більше тисне, яку тактику застосовує, в тому плані, що більше тисне з флангів, чи намагається штурмувати і пробуватися в лоб? Він тисне там, де може. Тобто нема такого, що сьогодні на фронт пішов, завтра з обох флангів. Є дві дороги з Бахмута, в основному з Бахмута йде, і третя, яку можна вже вважати дорогою, так її розкатали через Полось. По цих трьох дорогах він намагається підходити, тут поруч зовсім, Часік-Яр і Бахмут, ну, поруч. І то окремі групи пробиваються через Зеленку, через ліс, вони навіть пересуваються по більш-менш відкритій місцевості, поодинці такого раніше не було. Ну, мабуть, що ми зекономимо дрони, зекономимо міну і по-одинокому ворогу скидати не будемо. Ну так, але снайпери теж працюють, тобто нехай не розслабляються. Вони лізуть звідки можуть, як можуть. Уже я чекав, коли це буде, але це збулося таким. Вони почали атакувати нас на мотоциклах. Це теж дуже весело, на щастя, їх чути. Ось, ми теж експериментуємо теж і з озброєнням і з використанням різної тактики. Дещо експериментуємо, дещо випробуємо. Щось виходить гарно, щось не дуже, щось потребує допрацювання. Але тактика постійно змінюється. Він вишукує наші слабкі місця, ми вишукуємо
там, де можна його бити краще. Пане Кирило, от якраз таки про мотоцикли ми вчора спілкувалися теж з одним із військовослужбовців. Він розповідав, що це не вперше окупанти вдаються до таких методів. Це що було і в минулому році, коли вони сідали або ж на мотоцикли, або на мопеди і намагалися таким чином пробуватися на українські позиції. І про російський танк «Черепаха» ми говорили, який нібито за даними Більд добре себе зарекомендував. От я у вас запитаю, ви, певно, що бачили цю фотосвітлину, чи стикалися особисто ви, так? З такими методами, які використовують окупанти, всіляко намагаються і ще ось навіть із глушилками противоворожих дронів камікадзе на даху робити, його облаштовувати і просуватися далі. Мотоцикли я побачив перше. Раніше не бачив такого. Вони, мабуть, декілька населених пунктів повністю відібрали у населення з окупованих територій мотоцикли. Я побачив перше. Мабуть, десь використовували, але я не стикався. Щодо черепахи, я не знаю. Ми черепахою зазвичай називали, коли вони на танк чіпляють все, що можливо. І він вперед, майже не маневруючи, завдання взламати наші позиції. Але тут ми стикалися з дещо іншою тактикою, коли танки прикривають, йдуть на себе, визиваючи щось, а до позиції і за намаганням пройти позиції, обійти позиції, йдуть бехи, ну, легка бронетехніка з десантом, щоб викинути десант або, ну, або перед нашими позиціями, майже в окопи, або за, щоб вони зайшли к нам в тил. Це досить непогана тактика, але до сьогоднішнього дня ми справлялися з цими групами і будемо впораємося і далі. Пане Кирило, у новому звіті Інституту вивчення війни йдеться, що забезпеченість України протиповітряною обороною залишається недостатньою. Наскільки зараз це дозволяє російській тактичній авіації вільно і без загрози діяти на певних критично важливих ділянках фронту? Я не відкрию великої таємниці, так працює авіація, кабиш вони не самі літають, так працює, тут дві сушки літало. Звісно, ППО не вистачає, але що таке недостатньо? Що таке достатньо снарядів, що таке достатньо ППО? Коли ми знищимо останнього кацапа на нашій землі, коли ми зіб'ємо їх останній літак, і в нас ще залишиться трохи снарядів і трохи ракет для ППО, ми скажемо, що це достатньо. До того часу недостатньо. Це просто багато не буває. Пане Кирило, і також на сам кінець, якщо ви на щось збираєте, якщо у вас є реквізити, ми обов'язково підкріпимо їх під відео. В описі наші глядачі можуть долучитися. Знаю, що ви повсякчас збираєте на автівки або ж так на їх ремонт, бо це так, автівка зараз є, завтра її немає, накриває мінометним вогнем або артилерією, і, на жаль, пересуватися не можна. Будь ласка, якщо у вас є зараз можливість звернутися до глядачів. Так. Зараз не збираємо, зараз відремонтуємо, і я хочу зайвий раз подякувати тим, хто трохи допомагає бійцям, подякувати загиблому побратиму, якого, з яким прощавалися вчора в Києві, за те, що перекривають нарешті онлайн-казино, бо це біда. А особливо для молодих бійців, вони у состоянні стресу, на ці казино підсаджуються, програють гроші, програють зарплати, реклама постійно на позиції, майже з позиції вийшли хлопці, і Мауглі зателефонували з рекламою цього казино. Він каже, я військовий, вас це не бентежить? Ні, не бентежить. Кучу бонусів отримуйте, робіть ставки. Задовбали. Це просто біда. Вони як палюють на нас оці казино. І нарешті я рад, що їх будуть закривати, рекламу забороняти. Але я вважаю, що і на цивільних територіях, на більш-менш мирних територіях, наші люди постійно в стані стресу, великого стресу. І ось це іскушення, цей наркотик, він зараз настільки не на часі під час війни. Я вважаю, що казино треба прикрити на час війни не тільки для військових, а для усіх. Я дякую всім, хто долучився, хто підтримав петицію, хто доклав якихось зусиль, щоб зупинити цю навалу. Дуже дякую. Військові потягнуть, зарплату нам ще підіймають. Це класно, за нуль йде доплата, але треба, щоб хлопці не програвали. Бо в умовах стресу, без якось не відволікаєшся ні на що, це затягує деяких хлопців. Дійсно, і в указі президента сьогодні йшлося, що
Сам президент увів в дію рішення РНБО щодо протидії таким негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет, які передбачає, зокрема, заборону азартних ігор для військових. Про те, що ви говорите, це дійсно важливо, що такі петиції, так, вони працюють, і люди звертають, зокрема, і ЗМІ звертають на це увагу. Пане Кириле, я вам дякую за те, що ви долучилися, і також дякую за захист нашої країни. Кирило Сазонов, військовослужбовець, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, я не прощаюся з вами. 18:03 на годиннику. За 20 хвилин зустрінемося у цій студії знову.